ралі Монте-Карло – одне з найпрестижніших гонок. І особливість, власне, в тому, що відбувається взимку. Дві доби практично безперервних гонок гірськими дорогами, серпантинами Франції, потім Монако. Траса незнайома, це гори. Це південь Франції, ніч, багато гірських поворотів непередбачуваних. Наступного року плануємо провести перші гонки малим карпатським колом. Думаю, що ці змагання слугуватимуть промоції нашого регіону карпатського і війдуть до календаря змагань Міжнародної автомобільної федерації.